Починаючи з 1 січня 2020 року, в українському законодавстві з'явилося нове поняття – викривачі корупції. Викривач – це особа, яка повідомляє про можливий факт вчинення корупційного правопорушення іншою особою. При цьому викривач має бути впевнений, що інформація, яку він повідомляє, є достовірною. Після повідомлення викривач стає свідком у справі про адміністративне правопорушення або заявником у кримінальному провадженні, залежно від виду відповідальності, до якого буде притягуватися корупціонер. Крім того, повідомлення про вчинення корупційного правопорушення можна зробити анонімно. У свою чергу, держава гарантує захист та гарантії безпеки викривачам та їх близьким особам. У випадку загрози життю, житлу, здоров'ю викривача або його близьких осіб, правоохоронні органи можуть застосовувати наступні такі заходи, як забезпечення особистої охорони, видача засобів індивідуального захисту, зміна документів тощо. Щодо трудових прав, то викривач або його близькі особи не можуть бути звільнені, примушені до звільнення або піддані дисциплінарним стягненням, іншим негативним наслідкам за повідомлення про факт вчинення корупційного правопорушення. Викривачі мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто, починаючи з 1 січня 2020 року, кожна особа, яка має відповідний статус, може звернутися до будь-якого місцевого центру або бюро правової допомоги по всій Україні і скористатися правом на отримання адвоката за рахунок держави для складання процесуальних документів, подавних заяв та представництва інтересів у суді. Крім того, викривач може самостійно найняти адвоката і в майбутньому мати право на відшкодування послуг адвоката, а також на відшкодування витрат на судовий збір. Звертаю увагу, що у випадку, якщо грошовий предмет корупційного злочину або завдані державні збитки від злочину складатимуть більше ніж 10,5 мільйонів гривень, і ця сума буде змінюватися залежно від зміни прожиткового мінімуму, то викривач має право на винагороду у розмірі до 10% від хабара або завданих збитків. Точний розмір винагороди визначає суд. Крім того, особи, які причетні до корупційних схем, не матимуть права на отримання відповідної винагороди. Повідомити про корупційне правопорушення можна за допомогою телефонного дзвінка на спеціальну гарячу лінію, на офіційний веб-сайт Національного агентства з питань запобігання корупції, а також іншими засобами електронного або телефонного зв'язку.